30 червня 2015 року буде на одну секунду довшим за інші дні року. Атомні годинники, що показують надточний час, опівночі на 1 липня після 23 годин 59 хвилин 59 секунд покажуть те, чого практично ніколи на годиннику не побачиш – 23:59:60. Додаткова секунда дістала назву високосної. Рух нашої планети Землі довкола своєї орбіти не є рівномірним. Він постійно сповільнюється. Чим це спричинено, точно невідомо. Це може бути пов'язано з припливами та відливами океанів, які виконують функцію природних гальм. Високосна секунда, в залежності від динаміки руху Землі, може бути позитивною або негативною. І тоді один день раз на кілька років буде відповідно довшим або коротшим. 1987 року було засновано Міжнародну службу обертання Землі. Її штаб-квартира розташована у Парижі. Останній раз високосну секунду додавали до календаря у червні 2012 року. Ця подія не є ритмічною і залежить від природних процесів, які мають відстежувати науковці. Систему додавання високосної секунди запровадили 1972 року. Науковці спільно вирішили додавати її лише у червні або у грудні. Для звичайних годинників, якими ми користуємось, одна секунда значить справді небагато. Водночас для розміщеного у Парижі надточного атомного годинника ця секунда дуже важлива. Саме за атомним годинником виставляють час радіолокаційних систем. Саме за ним працюють міжнародні біржі цінних паперів. У багатьох випадках одна секунда не має особливого значення, але якщо йдеться про підрахунок вартості акцій чи встановлення місця розташування того чи іншого об'єкту, одна секунда стає важливою.